Міжнародний день музею відзначається з 1978 року. Ще в 1977 році на генеральній конференції на 11-й було прийнято Міжнародною радою музеїв про цей день. Тож кожного року, 18 травня, ми теж святкуємо День музеїв. Сьогодні у нас День відкритих дверей. Кожний смілянин може зайти у наш музей, пройтися по залах музею, подивитися експозиції, а в нас їх 15. В нашому музеї проводяться різні види екскурсій. Це тематичні, пішохідні, для поодинокого відвідувача, уроки екскурсії на різні теми. В нашому музеї знаходиться більше 8 тисяч експонатів основного фонду. Що це таке основний фонд? Можна сказати, що це предмет музейного фонду України. Але ще, крім основного фонду, є ще і науково-допоміжний фонд. В нашому музеї знаходяться речі і експонати дуже давні. Останній експонат, який був принесений нам, це люди, які в Яблунівці, копаючи під тин, яма була, і в півметра вони нам принесли ріг минулу, це ріг зубра, давньоісторичного зубра. Коли я його оглядала для того, щоб провести відповідний запис і оформлення документально, я побачила, що на ньому трошки стерто. І після того я зрозуміла, що це, ми так думаємо, що коли були у нас ще була родина Бобринських, у них був свій особистий музей. Ну, а після них вже залишилися речі, от і був невеличкий музей, який був у 19-21 роках. Цей музейчик, який налічував бібліотека, яка була більше 2000 книг, і різні іще такі речі. І оцей цікавий такий експонат зараз знаходиться в нашому музеї. Дуже багато у нас писемних, друкованих матеріалів. В краєзнавчому музеї ведеться робота з організаціями, це і з місцевим самоврядуванням, з організаціями «Сміла пошук», ветеранська організація. У нас ведеться давня робота із клубом майстрів декоративно-прикладного мистецтва «Дивина». Це ми співпрацюємо з цими людьми, організовуємо виставки, які проходять на загальномісцевому рівні і на обласному. Кожного року ми намагаємося виставляти, показувати не тільки знаних уже майстринь народної творчості, але ще і молодих. Нещодавно ми організували виставку нашої смілянської майстрині, майстра народної творчості Валентини Іванівни Терешко. Вона зараз буде проходити до Дня вишиванки в нас в будинку Рад. Тож запрошую всіх смілян зайти в будинок Рад і подивитися прекрасні, чудові роботи цієї майстрині. В нас ми також долучилися до Дня вишиванки і виставили вишиванки, які ви можете бачити у нас зараз на стенді. Це вишиванки, яким більше, ніж 100 років. От, можливо, і 120 років. Вони конопляні, от, тому що були більш таке конопляне полотно, воно цупке. От, вишиванки білим по білому вишиті. Це йдуть додільні сорочки. Є й короткі, але це жіночі додільні сорочки. Щоб була добра наречена, хороша, яка собі готувала посаг, тож вона мала в своєму скрині в своїй більше як 50 сторочок. У Смілі дуже багато жінок, майстринь, які займаються тільки вишивкою. Вишивають рушники, серветки, сорочки. І минулий раз, коли в Черкасах проходив звіт, то наші майстрині самі кращі були. До нас звертаються ще
наші сміляни, і не тільки сміляни, відшукати того чи іншого там батька, діда. І так нещодавно, рік назад, звернулася жителька нашого міста Заєць. От, велася така пошукова робота, і ми в нашому місцевому парку культури і відпочинку за допомогою іще нашого, можна сказати, мецената Тарана Євгенія, от там додали на цій тумбі два імені. Це Заєць і Таран. Це люди-підпільники, які в період окупації вели свою роботу. Заєць, він був залишений нашими військами для того, щоб він збирав свідчення і передавав партизанам. Ну, на жаль, вони були схоплені і страчені. І так по кропиці ми знаходимо, співпрацюємо ще не тільки із Марочковською, це внука, і вона в Києві, внука Семена Марочковського, це мікробіолога, професора, який займався вивченням грибів. Зараз ми також, вона після смерті мами, вона розбирає свої архіви і надсилає нам, а також іще багато-багато із Молдавії, Алла Ступіна, теж підтримуємо стосунки, і ведеться ще в нас така робота. Плани на майбутнє у нас дуже великі. Ще дуже багато-багато є роботи. Незавершене те, що зараз ще в Гречківці ми знайшли 25 імен. Але ці люди, треба їх зробити нову тумбу, висікти ці імена, тому що це пам'ять, це ми повинні пам'ятати, як ото кажуть, без минулого у нас немає майбутнього. До нас ще приїжджає дуже багато іноземців, родичів. Також була проведена робота, шукали ми родину Фрізена, відомого, вважайте, музиканта, який неодноразово був уже у Смілі. До нас звертається, приїжджали нащадки Бобринських, це і Петро Львович, і Микола Бобринський, він проживає зараз в Росії. В минулому році був створений фільм «Цукровий граф», в якому теж ми брали участь. Ну і думаємо також ще створити ще один фільм про наш музей. Кожна епоха вносить свій вклад. Те, що музей маленький, багато дуже експонатів, які ми не можемо зараз усім показати. Але якщо якась виставка готується, ми його піднімаємо, все шукаємо, виставляємо, показуємо. Тому що на День вишиванки покажемо рушник, який у нас був, це ще в артілі княгині Яшвіль, його вишивали. Дуже сподіваємося, що таки ж нас тут розширять, виселять архів і нам віддадуть ще частину приміщення. Запрошую всіх смілян, приходьте до нас в музей, прослухайте екскурсію, відвідаєте, побачите дуже-дуже багато цікавого про нашу історію, про наш рідний край.